Мене звати Олена. Веду прийом кожен другий, четвертий вівторок поточного місяця в ЖЕК номер 1. Прийом громадян. Я працюю помічником депутата Хмельницької міської ради Кізляра Олександра Олександровича вже другий рік, і за цей час звернулося дуже багато людей по різним питанням. Саме основне, що людей хвилює, це матеріальні проблеми і допомога стосовно цього. За півроку 2012 року вже є 40 звернень від мешканців, які проживають в виборчому округу номер 21. І з них 5 отримало вже матеріальні виплати. І, ну, будемо надіятися, що надалі виплати не будуть затриматися. Звертаються по різним питанням. Ремонт будинку, під'їзду, асфальтування прибудинкової території, обладнання дитячих майданчиків по земельним питанням. Скільки сьогодні до вас звернулося і по яких питаннях? Ну, лише 6 людей. Три жінки написали звернення на матеріальну допомогу у зв'язку з хворобою на лікуванні. Одна жінка звернулася, проживає на Заваску 64/2, з проханням вирішити проблему стосовно незаконної парковки біля будинку. Будинку 64/2. Ганна Васильівна, яка проживає по Подільській 140. Дуже прохання надати матеріальну допомогу і вирішити питання, конфліктну ситуацію з сусідкою. Бо сусідка не прибирає двір, не слідкує за двором, і тому вона зверталася, писала на звернення до мене.